Лук'янівське СІЗО з новим начальником. Його призначили після скандалу з бійцями «Торнадо». Нагадаю, у серпні цього року ув'язнені влаштували бунт у себе в камері, коли їх хотіли розселити в різні колонії. Після того випадку звільнили і очільника, і кількох працівників, які начебто допомагали торнадівцям. Тепер Буцегарною керує Руслан Ромашко. Офіційно його ще не представляли, бо не встиг він заступити на посаду, як і СІЗО втік ув'язнений. Чому арештанти Лук'янівського СІЗО скоюють нові злочини і чи покараний хтось за сприяння бунту торнадівців? Анастасія Єчкалова далі. Відеотрансляції просто з-за ґрат, елітний алкоголь, арсенал зброї, мобільні телефони, ба навіть свій мангал. Улітку вся країна дізналася, як у столичному СІЗО утримують торнадівців, що їх звинувачують у особливо тяжких злочинах. Хочуть вивезти бійців торнадо, неізвісно куди приїхали, дуже багато людей в масках, нас хочуть розвести. Озброєні, здавалося б, некеровані торнадівці опинилися всі в одній камері. Коли їх намагалися розділити правоохоронці, ті зчинили опір. Тоді питань було більше, ніж відповідей. Звідки зброя, хто сприяв їм у організації втечі. Проте поставити їх було нікому. Торнадівців розподілили по різних тюрмах. Керівника СІЗО разом із кількома підлеглими звільнили. Чи хтось покараний – невідомо, триває слідство. У Генпрокуратурі лише констатують, окрім іншого, торнадівці ще й мали електронні ключі до всіх в'язничних входів-виходів. Ми взяли за місяць. Порядка, наверное, 400 телефонов. Это только нашли, которые? Да, да. Ну, основная задача наша не только взять, но еще перекрыть каналы поступления. Це Руслан Ромашков, новий керівник Лук'янівського СІЗО. Про попередників говорить неохоче. Поки хвалиться досягненнями, хтось просто з вікна камери кидає в нього недопалком. В камері курять, неправильно. Ну, в камері курять і на нас ще окурки. На начальника тюрми окурок вибрасує. Зараз ми розберемося. Заключений. Зараз ми розберемося. Раніше він очолював Бориспільську колонію. Коли тільки-но прийшов сюди, анонсовану зустріч преси з ним скасували. Було не до знайомств. Того ж дня утік ув'язнений. Тут, виходить, вентиляційна шахта. Тут була рішотка металічна, яка була недостатньо добре закріплена. І змог наш слідчий арештований відтягнути і потрапити в цей самий. Утікача, що роками чекає на вирок за вбивство, за два дні знайшли живого-здорового в тій таки вентиляційній шахті. Чому єдиний слідчий ізолятор столиці? Місце, де люди чекають на присуд, ще й встигаючи скоювати нові злочини, питає в інспекторів. У кожного чоловіка є свої життєві погляди, за кожним днем слідиш. Ну, що пишуть, як би... Бунти устраивают, алкоголь, прямые трансляции ведут. Почему так случается? Я скажу так, что в большей степени это человеческий фактор. Как бы боремся с этим. Особливо проблемні молоді кадри, каже Ромашков. С ними нужно заниматься, чтобы они не попадали в такие ситуации, как с торнадо и все остальное. То есть они легко поддаются еще уговорам нашего спецконтингента. Після чого соглашаються на той же пронос мобільного телефону і всіх остальних предметів. Порушень багато, а тримають на роботі навіть тих, хто під підозрою. В нас питання якісно змінити ситуацію, да, а не кількісно. Тому що нам сказали, о, треба всіх звільняти. Ну окей, а де черга стоїть на прийняття на роботу київський слідчий ізолятор? І взагалі в пенітенціарну систему? Ну, черги немає. Спілкуватись з нами відмовились майже усі співробітники СІЗО. Людина, яка розкаже про внутрішні порядки і чесно відповість на усі мої запитання, ми шукали близько місяця. Здравствуйте. Світлана давно працює в місцях позбавлення волі. Постава, цілковитий виважений спокій і упевненість сформувалися за 20 років. Половина з-поміж них тут. Я старший інспектор відділу режиму і охорони. Моя робота заключається розвод дежурної дневної зміни. Розстановка їх по постам, ставлю їм задачу на день. В її підпорядкуванні майже півсотні людей. Це наглядачі, чергові, власне усі ті, хто працює з ув'язненими. Переважна більшість не витримує тутешньої служби через жахливі умови і брак стимулу. Не витримують морально. Чувство страха, може, якесь чувство боязні. Пояснює, тому тут легко знаходять свою вигоду. Якщо один раз сказав «да», так оно будет. Вот у нас было последнее, это уже знают, что сотрудника взяли за наркотики. Про себе говорить мало, не каже про сім'ю і особисте життя, бо часто дістає погрози. Когда была ночная проверка, пытались задушить. Я тогда только пришла, и спецконтингент, он проверял меня, вот как мы говорим, на вшивость. Вот как оно будет, и кто за меня пойдет.
Усе ж про найголовніше, чому тут за ґратами не спиняється життя поза законом, їй сказати важко. Утім, несподівано для мене, її до сліз бентежить моє питання. Обідно, коли приходять безпринципні люди? Обідно, дуже обідно. Дуже обідно, коли приходять і розмінюють. Анастасія Ячкалова, Микола Рищенко, Сергій Декун, програма «Вікна» СТБ.